her desire holding me. You know that's what you see. Так проводять репетицію в одній з кімнат протирадіаційного укриття регіонального відділення фонду держмайна в Тернополі. Цю частину приміщення зараз орендує студія звукозапису, каже орендар Назарій Юник. Якщо настане надзвичайна ситуація, то на протязі 12 годин я обіцяю звільнити це приміщення для того, щоб тут можна було укритися працівникам фонду держмайна. Це укриття розраховане на працівників регіонального відділення фонду держмайна, розповідає заступник начальника відділення Руслан Белошицький. За його словами, віддавати такі приміщення в оренду законодавство не забороняє. В управлінні працює 22 працівника, і ті люди, які знаходяться на робочому місці, вони мають можливість, якщо, не дай Боже, в нас відбудеться надзвичайна ситуація, оголошення якоїсь радіаційної небезпеки, вони мають можливість сюди зійти і скористуватися протигазами, санвузлами, системою вентиляції, і в нас є запірні двері, які мають можливість не допускати радіацію, от і тут перебувати певний період часу. Звичайно, довго неможливо. Чому? Тому що на сьогоднішній день радіаційне укриття умовно придатне. От чому? Тому що все-таки, щоб було ідеально придатне, треба мати кошти. На превеликий жаль, нам не виділяється настільки можливості кошти. Загалом є три типи сховищ, розповідає директор обласного департаменту цивільного захисту Василь Ясіновський. Це протирадіаційні, звичайні та найпростіші сховища. Найпростіші – це підвали житлових будинків, каже Василь Ясіновський. За його словами, перевірити та позначити всі укриття, а також прозвітувати про них в облдержадміністрацію до 4 лютого мають всі громади області. Якщо необхідно ремонтувати ці приміщення, то гроші на ремонт мають піти з бюджету цих громад. Зараз в області налічується понад 545 сховищ, щоб укрити понад 126 тисяч осіб. Плюс до того, ще є десь біля 300 найпростіших укриттів. На даний період часу проінвентаризовано понад 90%. Вони готові до прийняття людей, мешканців. Ну, звичайно, є деякі, скажімо так, ще потребують деякі доопрацювання, деякі ремонтні роботи, але це незначні. Я думаю, що в подальшому воно все буде належним чином ліквідовано. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.